Враховуючи прикладний характер практичної стрільби, а також її історичні витоки, походження від бойового досвіду застосування зброї, практична стрільба як спорт в своєму арсеналі має такі речі, як декорації, які ускладнюють щити, стіни, які ускладнюють пошук мішени, ускладнюють стрілецькі позиції. Мають такі порти, які можуть відкриватися пострілом, можуть відкриватися руками в один другий бік. Мають порти, отакі от порти, які імітують, наприклад, віконні пройми чи ще щось, можуть мати різне рухоме обладнання для ускладнення стрілецьких позицій стрільцю, перекидне. Ну, все, на що вистачить фантазії організатора змагань. Головне, щоб це було безпечно. Звичайно, повного переліку такого обладнання не існує. Все обмежиться виключно фантазією організаторів. Єдина вимога, яка до такого обладнання є, це забезпечення рівних умов стрільби для всіх учасників вправи незалежних фізичних кондицій, а також забезпечення безпеки під час виконання вправ. Тобто, якби ця гойдалка перекидалася в якісь позиції, вона б визнавалась небезпечною. Оскільки платформа досить стійка і має поручні, це обладнання вважається, подібне обладнання вважається безпечним. Ще одним прикладом от подібного обладнання може бути отакий от перекидний пандус, або як ми її називаємо, гойдалка. Стрільці рухаються по ній під час виконання вправи, або навіть ведуть з неї вогонь. Ну і, звісно, двері різноманітних конфігурацій, розмірів і форм. Причому двері вимагають від стрільця, використання дверей вимагає від стрільця додаткової уважності, обережності і додатково вимагає досконалого володіння зброєю. Чому? Тому що під час стрільби з довгоствольною зброєю, під час відкриття дверей, стрілець може пронести зброю через руку. Такий рух вважається небезпечним, і за такі дії стрілець дискваліфіковується. Тому стрільці навчаються тримати зброю так, щоб вона не була направлена під час виконання вправи, незважаючи на рівень складності вправи, не була направлена в жодну з частин його тіла.